Данилівська дерев'яна готична церква – наймолодша серед хуцьких святинь. Збудували її у 1779 році на вершечку пагорба. Висота церкви разом з гострим готичним шпилем – 35 метрів. Сьогодні вона – одна з найвищих дерев'яних церков в Україні. Тут збереглися лише 5 цих намісних ікон. Та й дуже погано се зберегли внизу, та й дві вверху. А це вже 12 праздників у році, та й апостолу поклав отець Віталій, це Золотарева поклав ці. Як розповідає пані Марія, зверху залишили ще місце для старозавітних апостолів. Частково збереглися розписи 1828 року. Хто їх автор, спеціалісти досі вагаються. Із розповіді старожилів, що це малював художник Корнмаєр. Він відомий був на той час на Закарпатті. Ну, а з Ужгорода приходить тот із університету та каже, що не Корнмаєр, а якийсь Іван Теребельський. Особливість по цим іконам є, що там у самому кутку з того боку і з того боку натюрморт намальований. Таке у церквах мало де є. Та хто б їх не малював, підвищена вологість у храмі знищила майже весь розпис. Оригінальні тут також царські ворота. Це царські ворота із тих часів, воно вирізблене з дерева, просто покрите позолотом, так це зберігає. Бачите, там той престол, висічений із каменя і закопаний у землю. Такі престоли, каже пані Марія, в той час робили в усіх дерев'яних церквах, так само, як і священиків ховали біля церков. Останній греко-католицький священник, який правив у дерев'яній Свято-Миколаївській церкві, отець Азарій, похований на задньому дворі храму. Його у свій час замордували за те, що він не хотів прийняти православ'я. З того часу через аварійність приміщення богослужіння припинились, а після реставрації поновлювались. Та сьогодні громада цієї церкви досить маленька – 12-15 чоловік. Зазвичай сюди приходять туристи, аби поближче познайомитись з мармуроською готикою.